Одеський обласний клінічний онкологічний диспансер спеціалізується на діагностуванні, лікуванні та реабілітації онкологічних захворювань. Тут залишаються і працюють справжні ентузіасти за покликом душі. Ні ентузіасти, ні витримати цю роботу. Сильно багато це требує усилий командної роботи, матеріальних средств. Серед них і Олег Лук'янчук. Він працює в лікарні вже більше 10 років. До своєї роботи ставиться прискіпливо, але зізнається, проблем у лікарні вистачає. Наприклад, обладнання лікарні давно потребує модернізації. 20 років не обновлялось ні рентген обладнання, ні лабораторія. Тобто таке відчуття, що час тут застигло і зупинилося. Що стосується медичних препаратів та ліків, їх в лікарні катастрофічно мало. В департаменті охорони здоров'я говорять, грошей на цей диспансер немає. Там комплекс препаратов, обезболивающие в том числе в них входят. Их не то чтобы не додали, они были предусмотрены не для онкодиспансера, который должен был их купить для своих потребностей, своих пациентов. Они были предусмотрены в бюджете для областной клинической больницы. А у нас сегодня действует закон Украины о публичных закупках, который не предусматривает процедуру проведения торгов в пользу третьих лиц, то есть заказчикам. І исполнителем торгов должен был быть непосредственно онкодиспансер. А самостійно за бюджетні кошти закупити всі необхідні ліки онкодиспансер просто не в змозі. Лечение онкологических больных сопряжено с большим количеством медикаментов. Это специальное лечение, которое мы говорим, то есть непосредственно противоопухолевое лечение. Это очень дорогостоящее. 100% импортные препараты, потому что химиопрепараты в нашей стране не производятся, к сожалению. Доводится чекать благодійну допомогу. Онкобольные – это люди, которые наиболее нуждаются в помощи и наименее защищенные. И мы приняли решение найти возможность оказать именно этому лечебному учреждению. Это растворы, это инфузионные растворы, которые помогают людям после операционный период, и которые проходят курс химиотерапии. Часом проводять тендери і деякі обладнання відновлюють. Головний лікар зазначив, покращення вже відбуваються. Однак доведеться ще багато чого придбати, аби зробити терапію більш сучасною. Євгенія Швіц, Владислава Гарбар, «Факти».